Доброго дня. Це програма «Ваше право». Мене звуть Вікторія Доманська, я адвокатка. 25 листопада розпочалася щорічна міжнародна кампанія «16 днів проти насильства гендерного». Ця тема є дуже актуальна станом на сьогодні, адже, згідно статистики, кожна п'ята жінка потерпає від домашнього насильства. І половина з них у цьому навіть не зізнаються. Головне, жінки, пам'ятайте, що не варто боятися відстоювати своє право на життя, своє право своїх дітей та своїх рідних. Отже, сьогодні ми поговоримо про кризові кімнати, про те, як скористатися допомогою кризових кімнат і про те, як туди потрапити. Гостею нашої програми є начальник управління соціальних служб для сімей, дітей та молоді Ліна Галан. Доброго дня, Ліна. Доброго дня. Рада вас вітати у нашій студії. Давайте розпочнемо нашу розмову про те, що таке кризова кімната і взагалі для кого вона передбачена. Сьогодні уряд, в державі приймається дуже багато законодавчих аспектів, і на першому місці стоїть у розбудові соціального захисту, це якраз створення притулків та кризових кімнат. Притулки та центри соціально-психологічної допомоги, вони існували і існують у нас у суспільстві. Кризові кімнати тільки починають свою діяльність і тільки впроваджуються. І кризова кімната – це передусім безпечне місце, там, де в екстрених випадках вже і негайно потрібно помістити жінку з дітьми, чи, наприклад, людину, яка потерпає від насильства, для того, щоб вирішити цей конфлікт таким, початковим способом. І кризова кімната, передусім, це місце сили, місце віднайти ресурси власні, особисті, зрозуміти цю проблему і, відповідно, рухатися далі. Тобто туди може потрапити жінка разом з дитиною, так? Є до якогось віку обмеження вікове дитини, чи в будь-якому віці жінка може взяти з собою дитину і... Про кризові кімнати, вони мають і мати гендерну складову, тобто мають бути і окремо для чоловіків, і для жінок. У нашому випадку ми в місті Луцьку відкрили кризову кімнату, і вона передбачена для жінок з дітьми. Мають право перебувати ті люди, які відповідно викликали поліцію, реагували на насильство над ними і відповідно готові розірвати коло насильства. І це можуть бути будь-якого віку люди, будь-якого віросповідання і будь-якої приналежності. І в нашій кризовій кімнаті це передусім створені умови для жінки та дітей. Було просто питання до мене, жінка зверталася і уточнила такий момент. У неї є син, йому 16 років, і там регулярно здійснюється домашнє насильство. Скажіть, будь ласка, чи така жінка з дитиною 16-річною змогла потрапити до вас в кризову кімнату, чи все-таки є якісь обмеження щодо віку дітей? Практично такий схожий випадок у нас і в нашому управлінні був. Ми прийняли рішення, що найкраще це, звичайно, її помістити у притулок, тому що поряд із нашою кризовою кімнатою, там, де перебування від 10 до 20 днів, є ще, функціонує Волинський обласний такий притулок при Волинському обласному центрі соціально-психологічної допомоги. То якщо ми говоримо про одну і ту саму особу, то вирішилося питання так, що ми її помістили на 6 місяців у притулок. Але загалом до кожної ситуації потрібно підходити індивідуально. І немає перешкоди у тому, що, наприклад, мама може поселитися з 16-літнім сином до 18 років. Згідно законодавства, це є діти і офіційні опікуни дітей, і які відповідають за життя, здоров'я, є батьки. І коли є загроза і мамі, і дитині, звичайно, в кризовій кімнаті, ми маємо можливість помістити цих людей. Скільки одночасно осіб може перебувати у кризовій кімнаті?
Вона у нас не надто велика, це 78,3 квадратних метри. І ми розділили її таким чином, що дві кімнати для поселення постраждалих від домашнього насильства. У двох кімнатах може бути розміщено, в одній кімнаті може розміщено бути дві дорослих людини, або мама, дитина і ще дитина, тому що ми маємо ще ліжечко дитяче. І також в іншій кімнаті. Умовно кажучи, це 6 людей, які одночасно можуть перебувати у кризовій кімнаті. Окрім того, у нас облаштоване місце для психолога, для консультативного центру і, відповідно, також кімната для прийому їжі, ну і, відповідно, кімната для того, щоб ми мали можливість прийняти людину, розпитати про її проблему, оформити відповідні документи, укласти з нею договір і далі працювати. Ви згадали, що у вас є фахівці у кризовій кімнаті. А які саме фахівці? Це фахівець із соціальної роботи, які працюють подобово, доба через троє. І вони в будь-яку, це дуже зручно, тому що у будь-яку пору доби може бути поміщена людина Національною поліцією. От, і, відповідно, вони можуть її привезти, тому що там постійно є люди. Ну і разом з тим були вже у нас випадки, коли поселяли в кризову кімнату і двоє жінок, вони потрапляли уночі. Тому що десь, напевно, є така статистика, чи якась така, знаєте, негласна статистика, що десь якісь проблеми, вони стаються або в вихідні, або в вечірній час. І дуже добре, коли жінки наважуються і перетелефонувати до поліції, вони розуміють, що їм небезпечно там залишатися. І тому це місце якраз облаштовано для того, щоб у будь-яку пору доби вони мали можливість прийти. Мені дуже подобається, як ми підібрали фахівців соціальної роботи, тому що вони усі з досвідом, вони виконували у попередніх своїх роботах певні функції, дотичні до наших функцій. У нас є також психолог, яка дуже фахово, правильно розподіляє і проводить діагностику саме людей і дітей, які перебувають у нас в кризовій кімнаті. Тобто у складі фахівців є психолог, так? Так. А скажіть, чи у складі фахівців є особи, які можуть надати юридичну, правову допомогу таким жінкам? Ну, на жаль, юридичної освіти немає. Але у нас є дуже гарна комунікація з Центром безоплатної правової допомоги. Ми підписали меморандум про співпрацю. І в рамках меморандуму у нас працює консультативний пункт. І по першому зверненню ми телефонуємо в місцевий центр безоплатної правової допомоги. І вони нам приходять юристи і надають правильну консультацію. Минулий випадок навіть був такий, що ми потребували адвоката. І також Центр безоплатної правової допомоги забезпечив нам роботу адвоката. Тому таким чином, напевно, воно логічно, тому що будь-яка освіта, вона потребує і фаховість, вона визначається у постійному напрацюванні. І люди, які постійно там мають справи з різними подіями, вони, напевно, найкраще можуть надати цю консультацію. Тому ми дуже ретельно до цього підходили і не робили це як просто для галочки. Можна було простіше взяти юриста, взяти різних людей і цим питання закрити. Напевно, його трошки треба, якщо прозірвати коло, щоб допомогти людині, треба врахувати всі моменти. Отже, якщо жінка потрапляє до вашої кризової кімнати, вона може скористатися допомогою психолога, вона може отримати юридичну консультацію і перебувати у даній кризовій кімнаті від 10 до 20 днів. Від чого залежить час перебування? Від складності випадку. У перший же день, коли потрапляє людина, ми робимо оцінку. Оцінку ситуації. Ми маємо визначити, наскільки це є небезпечно, наскільки людина сама готова припинити те, що відбувається, і почати рухатися зовсім по-іншому. Ми бачимо складність випадку і тоді визначаємо. Ми підписуємо договір, в якому чітко прописуємо проблеми, що ми можемо вирішити, яким чином ми будемо вирішувати, кого ми будемо задіювати для цього. І знову ж таки, жінка бере на себе також відповідальність
відповідальність, проходити і бесіди з психологом, розуміти юридичні аспекти, додатково, можливо, якщо їй потрібна яка ще додаткова допомога, вона там знову ж таки зазначає. І в ході роботи з сім'єю ми бачимо, як ми можемо рухатись далі. Далі видається наказ начальника управління, і ми чітко встановлюємо термін перебування цієї людини у кризовій кімнаті. Для того, щоб, якщо бувають такі випадки, от не вирішили ми ці проблеми, у нас ще не було таких, але в законодавстві вони прописані, ми можемо, маємо право продовжити ще на 10 днів. Тобто, ніби як двічі поселення цієї людини. Чи забезпечена ця жінка харчуванням, одягом? Адже коли її забирає поліція з домівки, допустимо, то напевно, що з собою жінка не буде брати бутерброди, скажімо так, якийсь одяг. Чи передбачено це у кризовій кімнаті? Згідно типового положення, яким ми користуємося і яке ми затверджували власне на виконавчому комітеті Луцької міської ради, в нас не передбачено харчування. Є кімната облаштована, кухня – абсолютно усім необхідним, починаючи від каструль, закінчуючи тарілками і холодильником, мікрохвильовою пічкою, мультиваркою. Тобто є усі умови для того, щоб, скажімо, прогодувати себе і своїх дітей. Відповідно, ми так і налаштовуємо людей. Але, знову ж таки, від складності випадку. Ми підписали також договір, угоду про співпрацю з дитячою місією України, яка працює на теренах нашої Волинської області, і вони надають такі, знаєте, елементарні сухі пайки для того, щоб раптом вночі потрапила людина, чи зранку потрапила, щоб елементарно, щоб можна було покормити дітей. Це ми говоримо і про дитяче харчування малюкове, це ми говоримо і про сухі продукти, які тривалого користування, і можна з них зробити першу їжу. І таким чином ми маємо можливість забезпечити. Також дитяча місія надала нам і памперси для дорослих, і, відповідно, засоби особистої гігієни. Такі моменти для екстреного випадку ми маємо, звичайно. Тобто ви передбачили таку ситуацію, так? Скажіть, будь ласка, чи може жінка залишати кризову кімнату і, до прикладу, йти на роботу? Так. Це так, дозволено, знаєте, так? Да, мені дуже подобається, як і законодавстві воно прописано, і так, як дійсно воно повинно бути. Тобто дитина може відвідувати школу, мама може завести дитину в садочок, так? Вона може продовжувати свою трудову діяльність, тому що, звичайно, їй на це потрібні кошти для того, щоб перебувати у цій кризовій кімнаті, мається на увазі забезпечити харчування дітей і самим необхідним, що потрібно. Тільки єдине, що ми маємо такий журнал, де вона повідомляє, куди вона йде. І також вона розписується нам у такій спеціальному журналі про те, що вона не буде розголошувати, де саме знаходиться вона, і щоб для того, щоб не близькі родичі, не кривдник не могли її знайти. Якщо вона бажає, вона повідомить близьким родичам, чи коли вона повернеться, вона тоді може сказати, де вона була, але знову ж таки не повідомляючи адресу. У нас є питання, чи кожна жінка має можливість потрапити, яка потрапила в складну ситуацію життєво, має право скористатися послугами кризової кімнати. Але я так розумію, що це запитують, чи може жінка напряму попасти до кризової кімнати, не через виклик поліції. В більшості складні життєві обставини, так як наше управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працює в переважній більшості з категорією людей сім'ї в складних життєвих обставинах. І з досвідом я можу сказати, що, напевно, десь у 80 випадках є приховане насильство, побутове насильство, є домашні конфлікти, які переростають у надто аб'юзивні відносини. Але справа в тому, для того, щоб потрапити в кризову кімнату, жінка повинна наважитись зробити крок. І поселення відбувається виключно від національної поліції, до національної поліції, коли надходить виклик, коли вони приїжджають на місце, коли вони оцінюють ситуацію. Можливо, в цей період краще і відселити кривдника. Вони приймають
приймають рішення у тому плані, чи загрожує це життю і здоров'ю, тільки тоді вони привозять нам у кризову кімнату. І потрапити у кризову кімнату можуть тільки за тим, що привезла Національна поліція, або відповідно за направленням управління соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Тобто раптом ми пішли на обстеження житлово-побутових умов, чи оцінку потреб дитини та здатності сім'ї задовільняти, і ми бачимо, що там криза, і коли при розмові з жінкою ми розуміємо, що це є проблема і давня, і вона не може з цієї проблеми вийти, звичайно, ми можемо таку жінку направити і без поліції. Але передуватиме тому все одно спеціальна картка скоєння насильства. Хто може потрапити до кризової кімнати? Жінки, які проживають на теренах міста Луцька, чи, можливо, ми говоримо про Луцький район? Ну, бачите, Луцька територіальна громада, перш за все, повинна турбуватися за своїх мешканців, так як вона в нас дуже велика стала з приєднанням ОТГ, і кордони Луцької міської територіальної громади дуже великі. І саме населення, воно, ну, також, відповідно, дві кімнати не можуть забезпечити навіть перебування, власне, жителів Луцької міської територіальної громади. Тому сьогодні ми можемо говорити тільки про жителів Луцької міської територіальної громади. Чи планується збільшення кількості таких кризових кімнат? Напевно, це така, знаєте, системна робота, яка повинна вестися вже покроково. Тобто ми дуже багато вже зрушень зробили цього року. Ми оновили склад координаційної ради, ми створили кризову кімнату. Кризова кімната працює також як денний центр соціально-психологічної допомоги для постраждалих, які потребують допомоги від домашнього насильства. Вона працює у нас в управлінні соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Слідуючий крок наш – це створення мобільної бригади. І буквально на початку грудня ми вже будемо запускати створену мобільну бригаду, яка разом з фахівцями, з психологами, з юристами, з поліцією, з ювенальною превенцією буде одразу їздити на ці виклики, які є. Тобто фахово буде набагато краще прийняти рішення це. І будуть також моніторити ті сім'ї, від яких надходили повідомлення про скоєння насильства, чи вони, наприклад, перебувають на обліку у поліції. Це такий слідуючий крок, який, ну, надто важливий для нас. Справа в тім, що ми кризову кімнату, це у нас був як соціальний проект, трамплін до рівності. Ми підписали меморандум про співпрацю з Фондом народу населення ООН, і кошти, які були задіяні для облаштування кризової кімнати, для придбання обладнання, це були якраз кошти Фонду народу населення ООН. На слідуючий рік вони оголошують інший конкурс. Ми також маємо такі амбітні плани подавати свої пропозиції на цей конкурс, тому що, напевно, все покласти лише тільки на кошти Луцької міської ради, Луцької міської території, територіальної громади неможливо, тому для нас є стратегічним також і придбання автомобіля для мобільної бригади, щоб вона мала можливість виїжджати у будь-яку пору доби. Тому що якщо ми зараз говоримо про цю мобільну бригаду, ми можемо тільки обмежуватися робочим часом. Також є плани в тому, щоб розширювати ці простори безпеки, але знову ж таки ми маємо також побачити і фідбек сторони цієї кризової кімнати, яка зараз працює за маленький місяць часу. Ми не можемо сказати, наскільки вона потрібна і наскільки вона важлива. Але переконані у тому, що вона дуже важлива, тому що з тими проблемами, які звертаються до нас в управління, ми бачимо, що це нагальна потреба громади сьогодні мати безпечне місце. Можливо, у вас уже за цей місяць є якийсь цікавий кейс, якась ситуація, де ви вже допомогли жінці вирішити? Так, ми мали вже два поселення, в якому були дві жінки, троє дітей загалом були в кризовій кімнаті. При кризовій кімнаті працює також телефон інформаційної лінії, який працює 24/7 цілодобово. Ми маємо багато дзвінків, коли телефонують і розпитують про кризову кімнату. Але, напевно, найбільше ми маємо такого, знаєте, досвіду і кейсів, і історій з роботи управління. Ну, але якщо ми повертаємося до кризової кімнати, то я думаю, що ми з цими двома випадками ми досить добре справилися. Тому що перший випадок був, це коли потрапила до нас жінка із трьома дітьми одразу. І найменшій дитині це був тільки місяць. Це було таке, знаєте, трошки і випробування, і
на нашу фахову роботу, на зорієнтування і разом з тим визначення основної проблеми і можливості допомогти. Жінка в нас пробула деякий час, відповідно, працювали посиленої психологи, психологи дитячі окремо, з кожною окремо дитиною працювали, також створили безпечне середовище для мами, юристи працювали. Жінка повернулася у спадковане житло від батьків. Але справа в тому, що ми її не лишаємо після цього. Ми все одно намагаємося допомогти, тому що в межах роботи управління соціальних служб ми маємо таку можливість її забезпечувати десь якоюсь соціальною підтримкою, десь моніторити ситуацію, яка в неї складається. То ми рахуємо, що це був гарний кейс, гарний початок роботи. Але розуміємо, що викликів буде дуже багато і будуть, можливо, якісь і невдачі, і не завжди вирішені питання. І все ж таки повернення жінок до тих людей, які кривдять їх, так стокгольмський синдром ніколи ніхто не відміняв. Але надіємося на те, що це буде дійсно місце сили для кожної жінки, яка потребуватиме допомоги. Дуже вам вдячні за те, що відвідали нашу студію і за те, що поділилися такою важливою, я думаю, для багатьох жінок інформацією. Це була програма «Ваше право». Мене звуть Вікторія Доманська, я адвокатка. Жінки, пам'ятайте, що ви не залишаєтеся самі. Вам завжди допоможуть, але в першу чергу ви маєте наважитись зробити цей важливий перший крок. Гостею нашої програми була начальник управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. До нових зустрічей!